Цього тижня суди мають розглянути щонайменше 32 справи за протоколами, складеними Національним агентством із питань запобігання корупції. Так, на цьому тижні у суді буде розглянуто 7 справ про порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів стосовно несвоєчасного подання декларацій щодо порушень порядку подання фінансової звітності політичними партіями. Саме з цього приводу 23 квітня о 14:00 у Подільському районному суді міста Києва відбудуться розгляди проти Андрія Балоги та політичної партії «Команда Андрія Балоги».